Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу проти нашого колеги-фронтовика Андрія Левуса за заявою депутата від опозиційного блоку. Нагадаю, що Андрій Левус першим звернувся до ГПУ, щоб та перевірила факти проросійської діяльності одіозного кума Путіна Медведчука. Запитання до генпрокурора. Якщо так легко порушуються кримінальні справи, то коли ж ми будемо бачити кримінальні справи проти колишніх регіоналів? Наприклад, проти Папієва, який в 2012 році фальсифікував вибори до парламенту і не поніс за це справедливе покарання. Тобто, нам потрібно все ж таки очистити і оновити і прокуратуру, систему прокуратури, за що вже ми вже почали, і суддівську гілку влади. Дякую.